я прошу хмельничан з розумінням поставитися до цього, оскільки ну, це таке, що можна перенести. Дасть Бог, карантин завершиться, можна буде безпечно відвідувати будь-які громадські місця, в тому числі і кладовища. Тоді, звичайно, що які з днів ми виберемо і обов'язково пустимо додатковий транспорт на кладовище, щоб ну, хмельничани змогли якби навідатися на кладовище до своїх рідних, близьких. Відвідання священнослужителями і мирянами кладовищ у поминальні дні після Великодня та звершення на них заупокійних молитов перенести на Троїцьку батьківську поминальну суботу 6 червня 2020 року.